Центральний ринок у Сумах звужують. Підприємців із вулиць Лугової та Засумської переселяють до торговельного центру. Частина риночників йти на нові місця не бажають. Сьогодні влаштували мітинг під стінами міської ради. О 9 ранку під мерією натовп. Кілька десятків підприємців, які торгують на Луговій. Нас сюди привело те, що нас лишають наших робочих міст. Розумієте? Лишають, причому незаконно, в принудительному порядку виганяють. Тому що торговий центр не готов, там переїжджати нікуди. Йдеться про переселення підприємців до новозбудованого торговельного центру «Євробазар». Його планують відкрити 15 квітня, а звільнити Лугову просять до наступного понеділка. Якщо мені зараз переходити, я піду. Мені куди хоче йти, мені треба куди йти, тому що треба робити всім. І людям, і всім треба робити. Ну, 15 днів вдома сидіти і перевозити ці речі всі, все перевезти. Я не знаю. Зараз ми запросили керівництво ринка і будемо все-таки домовлятися, ну, хай вони домовляються з нашими підприємцями, яких ми ні в коєму разі не залишимо на призволяще, і будемо все-таки до останнього відстояти їх позицію. З понедільника пиляємо, тому що цього вже прийшло к цьому часу. Є відкриття міста. Ну, я ж вам говорю, що ми по вашому списку працюємо, ми вам будемо міста предоставлені. Саме за ці торговельні місця підприємці сьогодні приходили під міську раду. За словами директора центрального ринку Расула Галаєва, уже в понеділок почнеться їх демонтаж. Олена Адаменко, Сергій Мілевський, Андрій Геращенко. На часі новини.